приводу цього можна сказати. Приємно, що на відміну від першого туру результати шести названих полів в принципі збігаються. Тому в принципі, тому що все-таки різниця по шести екзит-полах іде від 3,2% до 6,2%. 3,2 дав національний екзит-пол, 6,2 різниця між двома кандидатами дала компанія РНБ. Знову ж таки, ці 3% можна пояснити різницею методи, кількістю опитаних, охопленням виборчих дільниць, але все-таки вона існує. Нагадаю, 2007 рік і навіть 2006 рік екзит-поли, вони різнилися між собою, якщо не помиляюсь, близько 1%. Фактично, оця різниця в 3% все-таки говорить про те, що треба працювати, напевно, над і технологією, і методикою, і визначати кращих. Стосовно конкретних цифр, 5-6%, які проголосували проти всіх, в середньому 5,5%, це абсолютно та цифра, яка була прогнозована і жодних заперечень не викликає. Розподіл 50 Янукович, 45 Тимошенко також був прогнозований, зокрема, нами. Інша справа, що все-таки ми ці цифри бачили там на момент за півтора тижні чи навіть за два тижні до виборів, і тому говорити про те, що вона, ну, Юлія Тимошенко за цей період, хай і невеликий, 10 днів, 14 днів, але вона не справилася з тим, щоб надовжити цей відрив і скоротити його до мінімуму. Віктор Янукович взяв 50% від тих, хто прийшов на дільниці. Зрозуміло, що це є значна цифра, але погоджуюсь з колегами, які вже це сказали, про те, що вона є. Та ця перемога є відносною, тобто це більшість людей, які вибрали Януковича, є відносною більшістю, оскільки ще немає результатів по явці, ну, навіть якщо її прирівняти до явки в першому турі, вона становила 2/3 виборців України. Відповідно, маємо те, що, якщо це умовно перевести, з приблизними цифрами, не знаючи нинішньої явки, наголошую, якщо брати близько 2/3 і 50%, ми маємо, скільки, 33%. Отже, третина українців обрала президентом Януковича. І він буде президентом для третини, а зрештою для всієї України, але все-таки обраний він третиною українців, які мають право голосу. Наголошую, що я не знаю нинішньої явки, і тому це приблизний розрахунок з явки попередньої. Гіпотетично вона, можливо, лишиться такою самою, оскільки називалися цифри попередньої явки. На сході вона, напевно, що виросте. На заході вона, напевно, що трошки знизиться. І з рахунок цього цифра загалом по Україні може бути ідентична першому туру. Але, звичайно, що цей розклад по явці вплинув і на остаточні результати. З приводу самих екзит-полів, я вже казав, що від 3 до 6 є різниця між першими кандидатами по цих цифрах. Ну, давайте відкинемо, просто відкинемо крайні точки. Різницю в 3 і різницю в 6, і все рівно у нас лишається різниця в 5%. Тому переважна більшість екзит-полів все-таки, я думаю, буде відповідати тому, що буде пораховано ЦВК. Те, що буде пораховано явно, буде різниця близькою до 5%.